Друге життя джерельце отримало в 2011-му. Після 10 років занепаду тоді тут знов залунали дитячі голоси. Вихованців прийняв перший блок закладу. І ось настала черга для другої частини будівлі. Саме в ній нині повністю відновили 4 групи. Тут вдалося відремонтувати кришу, як ви бачите, замінити вікна, замінити водопровод, каналізацію, замінити систему отоплення, тобто зробити ці масштабні роботи. Відкриття нових груп передбачено державною програмою розвитку дошкільної освіти. Більше 1 мільйона гривень з державної казни і понад 150 тисяч з міського бюджету. Саме стільки витратили на садочок цього разу. За ці кошти в групах і був зроблений капремонт, придбані нові меблі і побутова техніка. Певний внесок в майбутнє дітей зробили і батьки. Вони займалися оновленням груп зсередини, купили посуд і пральну машину. Робітничими руками допомогли підприємства та заклади міста. І ось довгоочікувана мить – день відкриття. З цієї нагоди на подвір'ї садочку зібралося чимало народу. Привітати заклад з радісною подією прийшли керівники міста, депутати, батьки, бабусі і дідусі, мешканці навколишніх будинків. Господарі зустріли гостей короваєм, а вихованці сусіднього садочку Альонушка порадували всіх віршами та танцями. Когда я виросту, сразу мером стану. Электросадика, я кредит достану. Буду саду помогать городской казной. Ноутбуков накуплю и бассейн построю. Бибибига, поехали-ка танцать. Бибибибига, за нами в нових групах дітей чекали клоуни та казкові герої. Сашко – один з тих, хто тепер буде ходити до оновленого приміщення. Хлопчик разом з друзями одразу взявся за новенькі іграшки. Група, тобі подобається? Угу. А група у тебе яка? Новая. Але найбільше раділи того дня батьки і діти, які йдуть в садочок вперше. Записались з народження. И вот пришла очередь, и младшую группу попали. Очень красиво, светло, тепло, мебель красивая, игрушек много. Ребенку понравилось. Какая возможность сегодня перед вами открылась? Возможность? Ну, познавать, наверное, что-то новое для Софии, общение с детками. Угу. То есть теперь вы сможете посещать детский сад? Да, сможем посещать детский сад, будем ходить, знакомиться, узнавать все новое. А тебе вообще нравится в садике? Да. Да? А что тебе нравится в садике? Ну, детки. Детки? А еще что нравится? Зайки! Особливі слова лунали того дня в адресу жінки, яка цей садочок зберегла і тепер намагається його відродити, завідуючою закладом Людмили Діденкової. Завдяки її прагненню і допомозі міста наступного року тут відкриють ще 4 групи. Це ще можливість повністю закрити чергу в дошкільне учреждення тут, на мікрорайонах. Тому це буде програма наступного року. Я думаю, що ми її реалізуємо, тому що основна частина робіт вже зроблена. И таким образом мы вот этот детский сад полностью, да, полностью заселим детьми и выполним то, что в принципе мы должны сделать. Наступную в дитячому садочку відкриють 3-ю чергу. І ще 100 маленьких краснолучан зможуть отримувати необхідну дошкільну освіту. За словами міського голови Марини Філіпової, в найближчих планах міста також відновити дитячий заклад в районі 4 БІС і переобладнати під садок приміщення колишньої 17-ї школи. Ольга Семеренко, Ігор Вершинін. Новини. Телекомпанія «Луч».